Значит, если в мирное время охват эфирным телевидением города Луганска был 80-85%, то сейчас практически эта цифра доходит, влияние эфирного телевидения на жителей Луганска, до 95%, 100%. Сейчас установлен факт вещания с радиотелевизионной станции РТС Луганск в городе Луганске. 16 аналоговых телевизионных программ российского телевидения. Значит, неоднократно обращались к директору, генеральному директору концерна РРТ с предложениями по возобновлению вещания на территориях, подконтрольных государству Украины в Луганской области. Никакой реакции нет. Люди даже на Украине смотрят российское, как бы в Украине, но в Луганской области смотрят российское телевидение. Эти факты подтверждаются. 9-й месяц, с 29 апреля, вещается российское телевидение. 9-й месяц, почти год. С этого же времени начались целенаправленные увольнения работников с украинской позиции, работников луганской филии концерна РРТ. На жаль, Кабинет министров не робить жодних кроків для того, щоб вирішити ситуацію з концерном РРТ. Я нагадую, що 9 грудня 2014 року Київським апеляційним адміністративним судом ухвалено рішення по справі про задоволення позовних вимог профспілкової організації концерну РРТ, за яким суд зобов'язав Держспецзв'язок розірвати контракт з генеральним директором концерну РРТ Півнюком. Тобто за ті порушення зловживання, які Півнюк доведені, порушення зловживання, які Півнюк вчинив протягом 2014 року відносно трудового колективу. Члени трудового колективу концерну РРТ незаконно звільнені, зараз перемагають в судах, отримують рішення про поновлення, отримують рішення про виплату лікарняних, змушуючи таким чином виконувати закон. Констатуємо той факт, що керівник, голова Держспецзв'язку Звєрєв відмовляється виконувати рішення українського суду. Держспецзв'язок не робить і не зробив жодних кроків на виконання цього рішення по звільненню генерального директора концерну Півнюка. І тому ситуація залишається така, яка вона була рік тому. Єдине, що ми сподіваємось на нове Міністерство інформаційної політики, яке нарешті може і здатне навести лад в цій сфері. Держспецзв'язок не здатний цього робити, і ми підозрюємо, що в цій структурі працюють агенти недружних нам країн, агенти спецслужб, які здають інтереси нашої держави. І підтвердженням цьому є інформація про те, що одного з таких працівників було затримано нашою службою безпеки. Ці люди повинні нести повну і політичну, і моральну, і іншу відповідальність, відповідно законів нашої країни, стосовно дій або бездіяльності, які треба вчиняти, які вони вчиняють відносно забезпечення нашої з вами інформаційної безпеки.